Миша, маєш там нічого, я ніч. Ану, крова! Виграв сам 50 тисяч евр! Що ти слапав? Стила, ставай, сме богати, йдемо си уживати! Ідемо до Шпанілська, Стела! Пойдемо, Даша! Смотри, так ти там є! Приклад! Що ти тут просите? Ніці не просим, як самі знали тиско, що найскор! Доби, бейбі, насидіть! Стела, рихло насадь!